жовтні 1993 року на телеекранах з'явився міський телеканал «Миколаїв», який згодом набув статусу обласного. Хто саме випускає матеріал до ефіру, який дивиться вся Миколаївщина? Ми побували у сакральному для каналу місці – центральній апаратній відділу забезпечення ефіру. АСВ 20 секунд. Саме час починати черговий прямий ефір, який у цей момент забезпечують двоє людей. Центральна апаратна – це фінальний пункт всієї роботи телевидіння. Тобто те, що оператор зняв, що журналіст написав, монтажер змонтував, результат этого должен попасть в центральную аппаратную, в данном случае на эфирный сервер. То есть отсюда все выходит. Саме тому тут кінцева станція перевірки матеріалу. Юрій Ковальов, інженер з технічного контролю, слідкує за форматом, якістю монтажу та звуку, а іноді і змістом програм та сюжетів телеканалу «Миколаїв». Але від несподіванок все одно ніхто не застрахований. Каждый день бывает что-нибудь текстовое, потому что, я говорю, программа, которая поступает в газеты, программа, которая вот, у меня рабочая, она не окончательный вариант, всегда что-нибудь изменяется по каким-либо причинам. Анна за фахом філолог, але волею долі працює на телебаченні з 1996 року. В своїй роботі головним вважає відповідальність перед глядачами. Робота... Нельзя сказать, что очень интересная и захватывающая, но я считаю, что она нужна. И стараюсь ее делать по возможности хорошо, потому что любой мой косяк сразу виден. Он отражается на эфире. Ось дві хвилини до прямого ефіру. Останні приготування. Я, конечно, не буду, але не кожен замислюючись реально завсягти може. А далі одне натискання кнопки відділяє телепередачу від екранів у вас вдома. В ефірі не має бути чорних або білих плям. Все розписано по секундах. Центральна апаратна працює цілодобово. Навіть коли немає ефіру, залишається технік, який контролює процес. По окончанню плейлиста він видає генератор цвітних полос і виключає апаратуру. А зранку вже новий ефір.